Традиційний турнір пам'яті майстра спорту шахи Віктора Кириловича Римера провели на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Привітав учасників начальник відділу молоді і спорту райдержадміністрації Олег Баран. Мені дуже приємно, що нам допоміг, як завжди, Олександр Васильович Бацеля, директор приватного сільськогосподарського підприємства «Перлина», надав нам призи такі прекрасні. Так що всі призери і переможці будуть нагороджені призами. Вам усім вам побажаю я задоволення від гри, щоб ви відпочили. Хай переможе сильніший. З правилами проведення турніру ознайомив його головний суддя Сергій Старчеус. Не одну годину поспіль шахісти змагалися за перемогу. І молодь, і вже досвідчені гравці цього дня завітали на зустріч, результати якої наступні. Серед дівчат третє місце розділили Добрянська Настя та Владислава Ставниста. Друге місце – за Наталією Куберник. І лідером стала Наталія Свердлова. Серед юнаків третє місце у Миколи Ясінського. Друге має Владислав Худолій, першу сходинку посів Богдан Борисенко. Дорослі провели турнір з такими результатами. Третє місце має Дмитро Яцюк. Друге місце за Веніаміном Петровим і перше місце – Старчеус Сергій. Переможці отримали призи від ВФСТ «Колос» і СВГ «Перлина».